Вітаю, друзі! Хроніки коронавірусу традиційно до вашої уваги. У цей час в студії працює Владислав Нуйков. Великі торгові мережі по всьому світу готуються до Чорної п'ятниці, яка цього року опиниться під загрозою зриву через пандемію. У той час, як компанії вже оголошують про початок розпродажів, інші закликають відкласти або й зовсім скасувати цю акцію. Так, французьке відділення Amazon погодилося перенести Чорну п'ятницю на 4 грудня по заклику професійних асоціацій, які хотіли б дочекатися завершення загальнонаціонального карантину. У всіх регіонах Швеції зареєстрували різке зростання числа випадків зараження коронавірусу. За минулу добу показник виріс на 7240 інфікованих. Це значить, що рівень смертності в Швеції набагато вищий, ніж в інших скандинавських країнах, проте не такий високий, як в більшості європейських держав. Кількість госпіталізацій в реанімації подвоїлася за останні два тижні. Нагадаю, на відміну від більшості країн ЄС, влада Швеції весь цей час уникала жорстких карантинних заходів, роблячи ставку на колективний імунітет. Але минулого тижня тамтешні служби охорони здоров'я визнали, що експеримент провалився. Іспанія стала першою країною, яка в Євросоюзі вже оголосила про деталі масової вакцинації населення від коронавірусної інфекції. Брюссель має намір придбати не менше 300 мільйонів доз вакцини компанії Pfizer і BioNTech. Вартість дози, як повідомляється, буде трохи вище 15 євро. Ефективність вакцини проти COVID-19, яку розробляють в партнерстві AstraZeneca і Оксфордський університет, підтверджена на рівні 70%. Як сказано в прес-релізі, такими є попередні результати випробування препарату на 20 тисяч добровольців. З'ясувалося, що при разовому введенні великої дози вакцини ефективність становить 62%. При дворазовій вакцинації цей показник може збільшитися до 90%. Прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон назвав це фантастичним результатом, зазначивши, що перевірки безпеки вакцини будуть ще тривати. Успіхи в розробці вакцини проти COVID-19 вселили надію на те, що світові вдасться впоратися з пандемією. Але як доставити споживачам мільйони доз препарату? Над цим питанням з березня місяця працює Fraport AG, німецька компанія, що управляє міжнародним аеропортом Франкфурта. Одна з проблем полягає в тому, що вакцина, розроблена фірмою BioNTech, повинна безперервно зберігатися при температурі мінус 70 та мінус 80 градусів. Далеко не всі країни мають можливість займатися такою складною доставкою. Необхідну інфраструктуру мають лише 25 держав.
Цього року через пандемію коронавірусу передсвяткова метушня в європейських країнах буде виглядати зовсім інакше. Традиційні різдвяні ринки закриті, в магазинах будуть діяти суворі санітарні правила, проте у Франції рітейлери досягли пом'якшення обмежень, щоб хоч якось налагодити бізнес, який постраждав від локдауну. Проєкт «Хроніки коронавірусу» завершується. Я бажаю вам здоров'я, бережіть себе. З вами був Владислав Новіков. Побачимось на першому міському.